Так відбуваються тренування флорболістів із клубу «Вікторія». Це три команди, у кожній з них по 15 осіб і воротар. Капітан команди, яка змагалася в категорії до 11 років, Захар Гнідей, каже, до чемпіонату України готувалися тричі на тиждень. Ми старалися, перше нас нічого майже не вдавалося, ми були там на п'ятому, на шостому місці, а на останньому турі ми вже виграли цей третій тур, всі матчі виграли без поразки. Я дуже задоволена своєю грою команди, тому що якби я був один із манів, я би нічого не зміг зробити. А так команда є, і якщо я щось не то зроблю, вони мене підтримують в будь-який момент. 14-річна тернополянка Аліса Токаренко грає флорбол 5 років. Вибрала його через те, що це дуже енергійний такий спорт, швидкий, я люблю швидкість. Ну і звичайно, тому що це командний вид спорту, і тут всі завжди один одного підтримують. Тренер флорбольного клубу «Вікторія» Михайло Королик розповідає, готувались до фіналу чемпіонату України з жовтня. Каже, у категорії до 11 років перемагають 3 роки поспіль. До цього фіналу ми йшли весь сезон, починаючи з жовтня місяця. В нас було 3 тури в категорії U13 і U15 і 2 тури в категорії U11. І у Львові цими вихідними нам вдалося виграти в категорії U11 півфінал, так само і в U13 і в U15. І у фіналі ми здолали Альянс з Тернополя з рахунком 8-4 в U11, в U13 ми здолали Лемберг Титани з рахунком 4-0, і в U15 поступилися також Лембергу з рахунком 6-4. Леся Продоус, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.